А що ви зробили? Я не знаю. Що ти зробив? Я взагалі не бачу, щоб ви щось зробили. А ти що зробив? Я знаю, що ви 10 років завдяки вам, ось перша людина, Наталочка. Ось будемо говорити. Ці поставили автономно. Ці всі люди теж живуть без теплопостачання, вірніше, переплачуючи. Скажи, завдяки тому я хочу сказати. Скажи, депутатом, ваше місце, що ви тут там в лабораторії. Так, дуже. Я двома руками за. За мене скажи, під вікнами. Чого ти не можеш? Завдяки. Я вам хочу сказати. Я вже поставила в лабораторії. Вони душі мені чи ні? Значить, давайте таким чином рішати. Нам треба це чи не треба? Вашій дитині це треба чи ні? А в якому? Перед вікнами воно не треба. Поки ви молода, вам воно не треба. А оцій людині і мені треба. Вона треба, щоб тут була. Щоб вона не йшла за 5 кілометрів, за 3, а прийшла сюди до доктора. Прийшла капельницю, прийняла тут. Будь ласка, зайдіть. Я хочу відкатувати. Я разом приходила, хочете по ямах? Добре, що вас все влаштовує. Це прекрасно. Ми раді. Добрий день. Добрий день. А я смотрю, думаю, хтось посадив, я до нього і сата. Я полтора року. А мені говорять, тут є один чоловік такий, який вот це посадив. Я виглядаю, чи тут яблоньки, думаю, господи, я теж такий чоловік. А хто садив? А хто садив? Я садив. Помагала. Володимир Анатолійович. Чоловік. Мені потім сказали, що він посадив. А він просто грітний яблоньок. Они вот такими были полтора года назад, веточками, ветер дул. А сейчас расцветает, и думаю, человек память оставил уже. Якщо ви можете продати на газову, я не знаю, це дешево. Ну ви самі розберетесь. Я думаю, люди все вирішать. Правда, я дуже радий. Ви знаєте, дівчата, зараз просто супер. Ви так уже накрали. Ви можете так бачити? Один 33 роки Кудемський сидить. Падайте їм на коліна, за нього служить. Я дуже радий. А ви що? Візьміть, нехай з вами поділиться, що вкрав всі гроші з пожарки. Що він украв? Що, кримінальна справа відкрита? Послухай, проти мене кримінальної справи немає. Проти Кодемського я то буде. І проти вас буде. Проти Кодемського є, і буде. Він сьогодні подарував. А Дарча, Дарча гектарами землі, люди добрі. Оце, Маша, вам не соромно збирати сміття? Я гектар. І подарував ліс забудовнику. Як ви сказали на мене, Маша? А що, хто ж ви? Ні, то я не знаю вас. Здравствуйте. Маша, не знаєш ти мене. Люда Король не знає, жила в гуртожитку. Подивися, з мене не пізнала. Хорошею. Я хорошею, так? Правильно, тому що я борюсь за справедливість. І бандюка. Не буду знати, горло бабка, вони вивісять. Я не знаю, що ліс. Мене поставили до того корита, що в неї я би крала. Бо я все життя робила своїми руками. Мені ніхто не дав десь я собі. Я не знаю, Маша, чи що? Я поїхала в Італію, 13 років пробула. Я там пробула. Я загубила здоров'я своє раді хати. Я вірю тобі. Раді хати. Так ми, оце, я тут не крала. Треба не треба красти. У нас усе є, і ми тут хазяни на цій землі. Не треба красти, просто треба... А треба плану не дати, щоб вони крали. Тоді ми будемо всі рівні. Бо це все, що тут знаходиться, ти маєш час. Частку, 2 гектара так ваших. Живуть. Так як живуть люди. 10 в межах. А ви ще це є, а ви ще подайте перед цим бандюком один. Оце стадіон повинен чужі футболісти грати, що сьогодні дітей лишили наших. У школі забрали цей стадіон. Дітей нема нічого. Це наше, оце з вами. Жіночка, послухайте. Да. Я не знаю. А я, що ви знаєте? Ну, послухайте, але школа тут займається. Сама своїми очима бачила. Фізрук. Секцію з футболу. Дівчата, хлопці, дає завдання, займаються. Послухайте, стадіон ось, має бути на селі де-небудь. От ми зараз приїхали. Хочемо зустрітися з людьми. Нема ніде спільного місця. Покриття. Якщо зараз всі туди підуть, йому буде катастрофа. Не в тому суть. Я була ніде не місця, не місця. Я депутат діючий. Я їздила в складі делегації по обміну досвіду в Німеччину і в Польщу. Від нашого села до поврати. Всі стадіони огорожені, які мають покриття спеціальні. І всі в чистоті зберігаються. І під ключиком. Хочете? Пишете лист. Є місце, пан.
парка, в сквері збиратися на стадіон, штучне покриття. Мені це не подобається. Мені це взагалі не подобається. Ви розумієте, що не можна займатися. Ще пройде якихось 10-20 років, з'являться дисертаційні роботи. Якось оце все штучне покриття впливає на здоров'я тих людей, які займаються. У мене син займається професійно всюди. Таке мене це європейські стандарти. Оце не європейські стандарти. Там є кращі покриття. Це є, звісно, є кращі, чекайте. В Сінгапурі самі гарні. Треба кращі покриття. Це краще покриття. Є краще покриття. Тут покриття не ахті. Сюди не можна в жару випустити дітей. Не можна в 12 годин не можна випустити дітей. Бо від цього стадіону шкідливі випаровані. І цими шкідливими випарованнями будуть дихати діти. Я не знаю санітарних документів, я не бачу. Вони можуть попадати і в обморок. Так а чого ви не потребуєте санітарні документи, якщо ваша дитина займається? Моя дитинка ж тут займається. Там доступ як обмежений. Як... Ми ходимо займатися тренуванням на свіжому повітрі, в ліс. Я знаю, що такі покриття, от ми їздили, аналогічні наших побратимів, Сільмі, Тельвальді, в Німеччині, в Польщі. Ну, я не знаю, якої фірми виробника, але на вигляді, на відчуття точно такі самі. Ну, вигляд... Тому що сьогодні зробили...